Здоров. Що, поїхали? Так, дивись, во-первых, отут 6800 – Так. це на сьогоднішню закупку. Во-вторых, тобі премія. Що за премія? За саму дурацьку прическу серед усіх українських волонтерів. Поїхали. Та ти просто заздриш мені. Конечно, конечно. Ну, а серйозно, що за премія? Короче, помниш, ми олію закупали? І там получилось 400 гривень на той олії зекономить, поэтому по 200 на брата. Так що, брат, кайфуй, ну или пострижись. Кстати, дивись акуратно, я там сцепление подтянул, так що если... Що? Що ти, Що таке? Ну, ти я сказати, Та скажи нормально, що стало? Ти мені бусом на ногу наїхав. Йоп твою мать, і що робити? Нічого, братик, сиди, кайфуй. З ноги, блядь, сідь! О! Фух! Нормально? Охуєнно! Сірий, тримай, це тобі. Дякую. Подяка за те, що Кирила підмінив. Все нормально. Одну справу робимо. А скільки з мене? Та ні, нічого не треба. Це в мене 200 гривень залишилось з минулої закупівлі. З волонтерської закупівлі? А що? Не можна витрачати на себе волонтерські гроші. Погана прикмета. А, ні, то домашня закупівля була. А що за прикмета? Ну, просто, якщо витрачати волонтерські гроші на себе, то одного разу до тебе прийде чорний волонтер. Поїхали. Ай! Так, сиди спокійно. Ну, могла би я подумати, коли пішла на тактичну медицину, що мій перший 300-й буде твій чоловік, Саш. Ну що там, в нього перелому нема? Та ну нема в нього перелому. Просто був би перелом, в нього набагато б сильніше тут все опухло. А так, бачиш? Ай! Ти диви. А воно і справді добре так опухло. Сиди спокійно, тобі сказали. Ні, це не перелом. Це він дуже сильно ушиб у нього і ще й зв'язки розтягнув. Ну, коротше, на ногу можна буде ставати тільки через декілька днів, не раніше. Та бляха. Як мені оце щастя додому транспортувати? Аж ще й ліфт зламався, досі не полагодили. А він якби і зі здоровою ногою не сильно зі сходами дружив. Так, ну хай в нас лишається. Ну, спати є де. Серйозно. Та ну незручно я. Та нормально, ти теж лишайся. Вечором посидимо, вінчика поп'ємо, полялякаємо. Ні, ну якщо вінчика, то я знаю. Ой, Не факт, що у вас вийде ввечері вінчика попити. Чого це? Вон, в новостях пишуть, що сьогодні Китай може напасти на Тайвань. Що? Що? Третя світова війна, добрий день! О, Господи. Іра, не звертай увагу. Це він, коли довго в цих новинних пабліках насидиться, перетворюється на міністра нагнітання ситуації. Все! Ми всі помрем! З Білорусі нападуть! Брудна бомба, все, піздець! Так, а ну, якщо... Ще краще чай поп'ємо. О, у мене печенька є. Так, якщо когось цікавить моя думка, я теж хочу печення. Слухай, ну а що? Не можна навіть невеликі суми на себе витрачати? Наприклад, каву навіть купити не можна. Що? Не можна. Тому що гроші зі збору повинні йти виключно на цілі збору. Ну, не знаю, ми ж свої гроші витрачаємо там на бензин, на їжу. І взагалі, що це за чорний волонтер такий? Коротше, слухай. Один волонтер якось витратив невелику суму, яка залишилася від збору, на себе. Потім він відчув, що в цьому немає нічого поганого, і витратив на себе знов гроші, які залишилися від збору, але вже більш значну суму.
А потім ще більшу суму. Але вже не з залишку грошей, а з самого збору. Ну а потім він став витрачати все більше грошей на себе і все менш на те, на що збирав. Ну а одного разу настав такий момент, коли він просто почав витрачати на себе всі гроші, які збирав. Так, і що? До речі, а чому він саме чорний? Ну, просто потім про це дізналися інші волонтери. Ну і деякі військові. Вони зібралися і дали йому таких пізди, що потім він ще місяць чорний ходив. Да ладно. Ну, зізнайся, ти мене розводиш, так? Ну, серйозно. Це якась казка. Ти знаєш, я навіть рада, що він потрапив у цю ДТП. Ну, а що? Я відпросилася з роботи. Перший спокійний день за весь місяць. Дякую. Я тоді постараюся набагато частіше попадати під машину. Чуєш? А може, взагалі влітку поїдемо відпочивати всі разом? Куди? Кудись в гори? Ага. А там прильоти. Оно вчора Івано-Франковськ 9 шахедів збили. Господи, Кирил, ну війна же ж коли-небудь же ж закінчиться же ж. Ну, як сказати? Вон пишуть, що Північна Корея погодилась надати Русні 50 тисяч своїх військових. І це тільки офіціально. Серйозно? От де таке пишуть? Ну, все, паблік, стопудовий інсайдер. Господи, краще б йому Ігор на руки наїхав, щоб він не міг той свій телефон клацать. Це все. Хлопці, слухайте, там добрі люди холодильника підігнали. Треба розвантажити. Одна людина. Добре, пішли. І що ти думав собі, що ти самий умний чи що? В сенсі. Що? Ти думаєш, я не розумію? Да я тебе наскрізь бачу. Ти 200 гривень на карман бульк і все? Ні, так не вийде. Ігор, Сєрий, ти. що? Що у тебе з обличчям? Таке враження, ніби ти Путіна побачив. Та тут просто. Ну, То ти. Напевно, здалося, ладно. о, дядя. А в тебе, я дивлюся, пляжечка того підсвістує. Ти, може, той? Відпочинь трошки. Давай, напевно, я за кермо. Ні, я поїду. Все нормально. Точно? Так, так. Добре. Здоров ще раз. Ух, йоп. За дорогою слідкуй. Ти як тут взявся взагалі? Ти хто такий? Чого ти до мене причепився? Що, лячно? Якщо по-науковому, то я проекція твоєї підсвідомості, яка так реагує на некомфортні обставини. Що? Ну, якщо по-людськи, по-простому, я твоя пацаняча совість. Ну, звісно, я підозрював, що в мене є совість, але чого вона має вигляд якогось перекупа? Це не до мене питання, а до своєї підсвідомості. Запам'ятай одне. Я тепер завжди з тобою. Чорний брат слідкує за тобою. Обережно! Вибач, Сєрий, вибач.
Астероїд SP-4456 протягом наступного місяця пролетить дуже близько від Землі. Деякі вчені навіть вважають, що ймовірність його зіткнення з нашою планетою дуже висока. Бляха, сподіваюсь, він попаде прямісінько в то крісло. Блін, Кирил, ну що ти такий душний? Ну, у нас був гарний настрій, ти нам постійно сидиш, ці погані новини читаєш. Хорошо. Хорошо, є от новость про панду. Подойде? Про панду подайте. Вчора в пекінському зоопарку народилася маленька панда. Дівчинку назвали Ші Цзе, що в перекладі означає «мир». А що таке мир в китайському варіанті? Це вони, виходить, хочуть і рибку з'їсти, і на міжнародне право сісти, я правильно поняв? Так, все, з мене годі, пішли в спальню. Запропонували нам мирну угоду, а самі комплектуючі для зброї русні постачають. Блін, ну ви куди? Мені буде скучно. Все, друже, бувай. Дякую, що допоміг. Так, давай, звертайся. Щасливо. Давай, щасливо. Тю, йоп твою мать! Знов ти? А ти думав, витратиш ці гроші і тобі зійде це все з рук? Ігорьоша, ти не голова держмайна. Тебе так не прокатить. Послухай, я їх витратив, якщо розібратися, також на волонтерські справи. Ой, а з яких пір кава і ходок – це волонтерські справи? Слухай, ледь не забув. Там хлопці знайомі, вони збір роблять. Ну, на дрони. Так. Ну, якщо не важко, може, зробиш репост в інсті. Ну, якщо є можливість, то закинь грошенят. Ну, скільки не жалко. Добре? Так. Все. Добре. Подякував. Давай. Ну, ось бачиш, зараз б цих 200 гривень і закинув би. Мало того, що перепаскудив нам всю вечірку, ще й хропе, як кінь, блін. Кирил і біле сухе вино – це дві несумісні речі. Всім привіт. Привіт, коханий. А ми тут вирішили з Сашкою посидіти. Я так розумію, ви не самі? Давай з нами. Ні. Настрою нема. Втомився. Щось він якось не в гуморі Та сьогодні. ну, може, щось на роботі. Що, давай, напевно, і ми вже спадки, да? Ага. У мене біруші я, якщо що. Все нормально, я звикла. Так, я це і забираю. Дякую. І це... дякую. Все. Дякую. Добраніч. Слухай, а чого ти до Кирила не підеш? А? Це, до речі, він мені ці 200 гривень дав. Якщо людина міцно спить, значить його совість не мучить. Зрозумів? Ах, та! Та що ти до мене прищепився, а? У мене від твоїх візитів, блін, скоро дах поїде. Ой, що мені зробити, щоб ти зник, от просто зник назавжди? Так, щоб надійно, як винник 24 лютого. Ну, по-перше, ти повинен визнати свою помилку. Я визнаю. Цього достатньо? Не так просто. Ти повинен зізнатися в своєму косяку. Перед ким? Перед ким зізнатися? Мені що, в прокуратуру піти? Перед Серегою. Ти повинен йому все розповісти. Він ходок з'їв, каву випив. А це все було придбано на ці 200 гривень. Получається, ти його втягнув в свої
корупційні схеми. Чого? Ой, знаєш, мені не западло з тобою навіть все життя кататись. Здорово, хлопці. Привіт. Ого, привіт. Ну, а що там Кирюха? Кажуть, переїхав його наче Барселона Шахтар. Та все з ним нормально. Ногу трошки зачепив і все. Чуєш, Сірий, можна тебе на хвилинку? Що, знов потрібна допомога? Та ні, там, мені одну розгрузку Аліні до офісу завести і все. Слухай, Ну, що ти? Будеш зізнаватися? я хотів спитати дещо. Ну, за легенду про чорного волонтера. Ну, взагалі-то це не зовсім легенда. Просто розумієш, легенда це коли історія передається від однієї людини до іншої, поки не перетворюється у вигадку. А це історія від першого лиця. Тож, це не легенда. Це історія від першої особи. А він не бреше. Він мені тоді ніс, хрящ, в 3 місцях зламав. Ясно? Дякую. Давай. Що? Жим-жим? Ой, йди нахуй! Слухай, ти впевнена, що це спрацює якось невдобно? А як ми по-іншому Face ID розблокуємо? Давай. Так. Поверни йому довбешку, а я буду пробувати. Блін, та що таке? Та в нього очі закриті, що? Та бляха, ми Пентагон зламуємо чи телефон намагаємося розблокувати. Так, ти тримай. А я щас дещо спробую. Так, що відбувається? Нічого. Ти просто хропів? Дуже сильно. Да. А ми підійшли тебе чуть-чуть потіскати, щоб ти більше не хропів. Так сильно. Да? А телефон вам мій зачем? А затем я Так, я не поняв, що коїться. розблокувала. Шокується? А я тобі розкажу, шокується. Ти нас просто вже забембав цими своїми панікерськими пабліками. Да. Тому я зараз тебе звідусіль повідписую. Ні. Ну, Кирил, це для твого ж блага. Ми тебе підпишемо на офіційні джерела інформації, там, Генштаб, Офіс президента, щоб ти отам не лазив і не читав всяку фігню. Ні, пожалуйста, тільки підслушано Троєщина не удаляйте. Вже. Знаєте що? Щас. Якщо я зараз встану, Ключове слово «єслі». пожалуйста. Я потім обратно на все поподписуюсь. Послухай, давай просто домовимось. Ти спробуєш читати новини тільки з офіційних джерел. Все. Ну, хоча б півдня, спробуй. Ладно. Ну це шантаж. Ти моя бусинка. На. Почни з оперативної ЗСУ. Я розберусь. Привіт. Тут розгрузку привіз тобі. Ой, дякую. Так, Слухай, в мене до тебе питання. Це не я, це мій друг. Цікавиться. Ти ж все одно в фонді працюєш, може, знаєш. Ігор, питай. Коротше, така ситуація. Скажи, що буде, якщо волонтер витратить частину грошей на себе?
Невеличку, маленьку прям. Прям маліпусіньку таку, як манатік взимку. Взагалі-то це питання регламентовано законом. Там написано, що фонд має право витрачати на свої потреби до 20% коштів. Серйозно? Так. Дуже дякую. Так другу і передам. Ну, що ти скажеш тепер? По закону я маю право витрачати гроші на себе. Так що, як то кажуть, в тебе нічого на мене немає, начальник. Все, уйобан забітьте. А ти таки не доганяєш, да? Якщо я тут, значить підсвідомо ти відчуваєш дискомфорт. Чого це? Ну, тобто тебе мучить совість. Блін, я от не розумію, чого саме я відгребаю. Ми з Кирилом ці гроші поділили. Він також отримав 200 гривень. Чого ти до нього не йдеш? Гарне питання. Але дуже проста відповідь, в цьому немає потреби. В сенсі? Ну, ти ж не знаєш, на що Кирило витратив свою частину грошей. Зараз дізнаємось. Слухай, ну судячи з новин, все не так погано, як в світі, так і в країні. Он Євросоюз затвердив новий пакет санкцій проти русні. Америка дає нам новий пакет зброї. Коротше, русні пізда! Так а я про що? Ти бачиш, як гарно не читати новини з лівих пабліків. Чуєш? А де наше печиво? Ой, Ігор дзвонить. Ігор Алло. дзвонить. Привіт, як ти там? Привіт. Ну нічого, нормально, потихеньку, але нога, вона, звісно... Ясно. Коротше, а ти куди витратив ці гроші з залишку зі збору? Що? А, лампочку в бус купив. Ну, у нас не горів один із стопів, я вирішив зробити. А що? Та нічого, зрозуміло. Давай, давай. Тю. А я ж тобі казав, це миттєва карма. Але ж він витратив гроші на бус, а ми на ньому волонтеримо. Добре, хорошо, бус чий? Кирила? Кирила? Получається, він витратив гроші на себе і відразу отримав карму. Ти йому наїхав на ногу. Піпець, так за такою схемою можна приколупуватись до будь-кого. Я уявляю, із якою ти пред'явою до притули прийдеш. Ти що, дурачок? Він нормальний пацан. Тим паче, у нього такі юристи, я їх боюсь. Коротше, Ігорьоша, привикай, я з тобою надовго. Сосі кирпич, поняв? Коротше, Сєра, можна тебе? Коротше, я Це я, коротше, витратив ті 200 гривень на себе. І не тільки на себе, але й на тебе. Я тобі купляв там каву, хот-дог. Коротше, вибач мене. За що? Ну, за те, що втягнув тебе в цю справу. Ну, типу, ти ж теж виходить, що поступив некрасиво. І, типу, також до тебе може прийти цей чорний волонтер і совість буде мучити. Коротше, можеш навіть мене відмудохати, я все зрозумів. Що взагалі відбувається? Чесно кажучи, все, що я зрозумів, що тут якась схема з хот-догами, кавою і волонтером-африканцем. Але я можу помилятися. Та ладно. Я з самого початку це зрозумів. Серйозно? Ну, звісно. Просто розумієш, в житті бувають різні обставини. Головне діяти по совісті і вміти визнавати свої помилки. Стривай, так я розумію, що я вчинив не по-волонтерськи. От якщо ти це розумієш, значить, в тебе є совість. Молодець.
Дивно. Що таке? В мене тут 200 гривень було, а зараз не можу їх знайти. Це я взяв. А на що? Вирішив задонатити. А що, якийсь терміновий збір був? Ні. Просто взяв і задонатив. Ну, добре. Та все норм, поїхали. Все норм. Не сси, я не до тебе. Фуф.